Ви бачите. На один день воїни 8-го окремого батальйону «Арата» Української добровольчої армії, що базується під Маріуполем, приїхали до Хмельницького. Дякують хмельничанам за підтримку. Ми приїхали на запрошення волонтерських організацій. Ми відмінили дуже багато інших запрошень різних, а приїхали в Хмельницьк, бо це справжні друзі, це брати наші. Перше до Хмельницького приїхав російський актор театру і кіно Анатолій Пашинін, а тепер боєць Української добровольчої армії. Вражають на війні. Вражають на цій війні люди своєю шляхетністю, хоробрістю. Коли бачиш ці понурені обличчя сепаратистів, розумієш, що це не тільки діагноз, але і їх майбутнє. Це написано не тільки діагноз, але й їх майбутнє. Невидимі воїни, так називають бійців Української добровольчої армії. Вони не чекали повісток з військкоматів, а першими поїхали на схід боронити Україну. З перших днів їм допомагали волонтери. І активно до цієї допомоги, звичайно, долучилися освітяни. Освітяни, які організовували дітей і дітки. Це були і малюнки, це були солодкі подарунки, які дітки збирали, це були шкарпетки, які дітки зі своїми бабусями плели. Бійці Української добровольчої армії глядачам розповідають про стан справ на фронті та бойові звитяги. Ми взяли в полон 8 чоловік в 16-му році, 2 в 15-му році, 4 в 17-му році. І це дуже є резонансні такі речі, не так просто взяти росіян в полон. Кожного дня обстріли, кожного дня смерті, поранені. Ну, але це є ціною нашої України, це ціна, яку ми платимо за те, щоб бути незалежними і вільними людьми. Вже завтра воїни батальйону «Арата» Української добровольчої армії знову вирушать на схід. Юрій Курочка, Віктор Кривий. Новини. Поділля. Центр.